розповідаєте, чи потрібен Житомиру футбольний клуб, якщо на нього щороку будуть витрачати кілька мільйонів гривень із місцевого бюджету? Ну, я не знаю, футбольний клуб, він нужен. Коли-то був, я вже там 100 років на стадіоні, якщо не розвалився тут стадіон. Наверное, треба, ну, це як бюджет, я не знаю, гроші. Можливо, і потрібний футбольний клуб. Ну, так як у мене футболісти є, то сини, то я думаю, що потрібен. Хай грають ці хлопці. Чимось займаються, бо що городу нема, того нема. Хрущовки чи там якісь інші будинки. Ну, я сам бувший спортсмен, треба було чимось займатися. Давно вже потрібно якийсь футбольний клуб мати в своєму місті рідному. Тому що кожне місто може чимось пишатися, а у нас футбол занедбаний вже давно, і це погано. Значить, якщо кілька мільйонів гривень, то гроші є на інші проблеми, крім футболу. А футбол хай буде любительський, на рівні. Хай грають, я не проти. А мільйони гривень наразі ні. А ще потрібен Житомиру футбольний клуб, якщо з міського бюджету на нього щороку будуть витрачати кілька мільйонів гривень? Звичайно, потрібен. Я завжди за спорт. Футбол – це добре, тим більше, мені здається, в нас в Житомирі ніколи не було своєї групи футбольної. З одної сторони, потрібно чого, тому що це спорт і це пропаганда спорту. Реально. Що можна ще сказати? Це невеликі гроші для того, щоб цей клуб содержувати і тримати. Взагалі, то буде там, скоріше всього, допомога йти помімо того бюджету, що там є. Просто буде фінансуватися від благодійних фондів. Так що я думаю, що розвиток спорту, то взагалі потрібно. В принципі, для розвитку спорту спортивний клуб футбольний нужен. Вот. Но все зависит от финансирования и все зависит от бюджета, который есть в городе. Если бюджет позволяет, может быть, не в таком объеме, вот, в меньшем, но в принципе, я считаю, нужен. Это в какой-то степени лицо города, спортивное в том числе.